що не буде відбувати. Я дуже сподіваюся, що ви це все повторили, щоб я зараз не витрачала час на повторення того, що було. Сьогодні ми розглянемо ще один дуже важливий приклад підгрупи, який нам знадобиться через півгодини, коли ми почнемо доводити наслідки до теореми Лагранжа у через годину. Але до того я ще хочу зауважити. Ми продовжуємо тему підгруп і їх властивості. Хочу зауважити наступне. Якщо G, де є група, і вона складається трохи більше, ніж з одного елемента, то в неї завжди буде дві тривіальні підгрупи. Що це за підгрупи? Це підгрупа, яка складається з одного одиничного елемента. Він замкнений, він сам до себе обернений, він сам собі одиниця. І підгрупа, яка співпадає з цією групою. Такі підгрупи називаються тривіальними. Тривіальні підгрупи. Всі інші підгрупи називаються власними. Всі інші підгрупи, які більші за оцю і менші за оцю, називаються власними. Всі інші підгрупи власні. Ну і ще один приклад підгрупи. Да, але до того нам потрібно ввести одне означення. Значення на сьогодні перше. Тут і далі вже ми будемо позначати групу. Якщо я не пишу її з операцією, значить немає значення, яка там операція. Ми будемо її позначати як множення. Ну і далі, якщо я забуду написати G-група, то ви знаєте, що буквою G я, як правило, не позначаю ні на півгрупу, ні моноїд. Ну, як правило, повелося, що G – це група. Значить, нехай же у нас група, і деякі елементи вже маленькі, належать вже великим. Так от, якщо існує таке натуральне число, що оцей елемент же помножити на себе n разів, же в степені n, дорівнює одиничному елементу, всім зрозуміло, що таке G в степені N. Це G помножити на G і так далі, N множників, де під множенням розуміється та операція, яка в цій групі задана. Якщо існує таке натуральне число, що ось оце, ця рівність виконується, то найменше з таких натуральних чисел називається порядком елементу G. То мінімум усіх таких n належить n, що же в степені n дорівнює одиниці. Називається порядком елементу G і позначається орд G. Від англійського слова «од» – порядок. Чи є це означення повним? Чи ще щось хочеться сюди додати? Мабуть, хочеться запитати, а що буде в тому випадку, якщо такого N не існує, так? Ну, то ми і допишемо. Інакше, тобто, якщо не існує такого N, що вже в N дорівнює одиниці, інакше ми будемо казати, що орд G дорівнює нескінченності. Якщо орд G натуральне число, то це елемент скінченого порядку. Якщо орд G дорівнює нескінченності, це елемент нескінченого порядку. Скажіть мені, будь ласка, у довільній групі чому дорівнює порядок одиничного елементу? Завжди одиниці. У будь-якій групі порядок одиничного елементу дорівнює одиниці. Трохи далі ми будемо вивчати, або на практиці, мабуть, будемо аналізувати властивості порядку, і ми покажемо, що якщо група скінчена, то порядок елемента не більший за порядок групи і так далі, і так далі. Це ми будемо, мабуть, там, де будемо циклічну групу вивчити. Тепер дивіться, коли мені формулюють це твердження, то дуже часто оцю
оцей рядочок угорки, оцю умову. І тоді я кажу, добре, якщо будь-який елемент має натуральний порядок, то скажіть мені, будь ласка, в групі цілих чисел за додаванням, чому дорівнює порядок елементу 2? Чому дорівнює порядок елементу 2? Якщо без оцю умови, то він не визначений. То він не визначений, тому що оця множина буде порожньою, а у порожньої множини ми мінімум не знайдемо. Тому оця умова є суттєвою, тим більше, що її продовжує умова ось оця. Що є просто елементи, яких порядок дорівнює кінченості. Далі. Дуже часто роблять ось оце. Або, ну, то незначно рідше, n намагаються замінити на z. Ну, припустимо, що просто гублять. Якщо оце не писати, то який тоді порядок буде абсолютно в усіх елементів? Ну, це вже да. Якщо вважати, що це все ж таки невід'ємне число, то всі елементи будуть нульового порядку. Ну, а якщо тут написати z, то я навіть не знаю, як ви той мінімум будете шукати. О, тобто не робіть оці помилки. Це губити не можна, а це губити не можна. Так. Ну, і ще тут інколи ставлять квантор будь-який, там, що для будь-якого елементу вже в степені дорівнює є. Ну, але то вже зовсім інші значення. В нас будуть схожі значення, там, де буде характеристика поля, але це не зараз. Так, ну, давайте швиденько приклади до цього означення. От візьмемо групу Z відносно операції додавання. Тут тільки елемент 0 має скінчений порядок, який дорівнює одиниці. Всі інші елементи тут не скінченого порядку. Скільки ви не додавайте одиничку або двійку, або мінус одиничку, мінус двійку і так далі, ви ніколи 0 не отримаєте. Другий приклад. Візьмемо, наприклад, Z6 з операцією додавання. Які тут елементи в Z6? Елементи від 0 до 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Порядок 0 як нейтрального елемента завжди одиничка. Порядок одинички. Скільки разів треба одиничку додати, щоб отримати мал? 1 плюс 1, 2 плюс 3 плюс 1. Ну, тобто менше 6, 0. Ми отримаємо 6. Порядок двійки чому дорівнює? 3. Порядок трійки дорівнює 2. Порядок четвірки знов дорівнює 3. І порядок п'ятірки дорівнює 6. Так, зрозуміло, чому так? Тут ми вказуємо, скільки, яку найменшу кількість разів треба додати за модулем 6. Оцей елемент, а тут відповідно оцей і так далі, щоб отримати 0 відносно тої операції, яка тут задана. А тут задане додавання за модулем 6. Так, зрозумілі ці приклади? Та група, яка в мене була на практиці минулого разу, вже знає, що це порядок, і ми шукали трохи більш складні групи, і начебто все успішно знайшли. Ну, а з іншою групою буде пошукати сьогодні. І тепер ми готові розглянути ще один приклад підгрупи. Це так звана підгрупа, породжена деяким елементом. Нехай у нас G – це група. G маленьке – деякий елемент, що належить цій групі. G
розглянемо таку множину і переконаємось, що вона є під групою. Ну, давайте думати, що нам треба перевірити для того, щоб довести, що дещо є під групою. Треба довести замкненість відносно групової операції. То якщо ми ці елементи будемо перемножати, то все одно отримаємо елемент звідси. Далі наявність тут нейтрального елементу, і що до кожного елементу, який б ми не взяли, обернений до нього відносно групової операції, теж знаходиться тут. Ну, давайте замкненість. G в степені I помножити на G в степені U. Це буде G в степені I плюс U. І може статися, що це I плюс U виявиться більшим за N. Так, наприклад, N дорівнює 5, а ми помножили там G в 3 на G в 4. І отримали G в 7. І що нам робити? Вже немає замкненості. Правильно. Використовуючи ось оцю рівність, ми отут до оцього виразу можемо дописати, що за модулем n. І тоді рівність зберігається, і зразу видно, що те, що отут, воно буде від 0 до n-1, тобто ми потрапляємо у нашу підгрупу. Одиничний елемент тут є, і ми його вже написали. А як буде з оберненим елементом? Якщо в нас є елемент G в степені I, я хочу знайти його обернений. На що мені треба його помножити, щоб отримати одиничку? G в степені n-i. G в степені n-i помножити на G в степені I буде G в степені N, а це одиничка. Тобто все виконується, значить оце дійсно буде з виконанням цих трьох умов випливає, що H є підгрупою групи G. Ми цю підгрупу будемо позначати ось так. Підгрупа породжена елементом G. Підгрупа породжена елементом G. І якщо в нас G має скінчений порядок, як ми зразу припустили, то порядок H і порядок елемента G співпадають. Порядок підгрупи H, порядок елемента G співпадають. Так? Тобто оці всі елементи будуть різними. А чому вони будуть різними? Якщо порядок G дорівнює N, чому всі ці елементи будуть різними? Тому що якщо б не було однаково, то це була б одиниця, у нас було б тривіально. Ну, так, ми б тоді напишемо G в степені I дорівнює G в степені J, де I і J не перевищують N і більше рівні одиниці, і різні при цьому. Поділимо там, домножимо на дещо в мінус перший, і отримаємо, що G там в степені, наприклад, і мінус J дорівнює одиниці, і при цьому і мінус J буде строго менше за N. Я спеціально це не розписую, я хочу, щоб ви це зробили самостійно. Це ваше лекційне домашнє завдання – довести, що якщо ось G дорівнює N, то ось тут всі елементи різні. І з цього буде випливати ось оце наше твердження, ось оце, яке нам знадобиться трохи далі при доведенні наслідків з теореми Лагранжа. Так, добре, тепер якщо сюди питань немає,